Медична реформа, що вже кілька років впроваджується в державі, виявляється, не завжди доходить до районних лікарень. Точніше, її можуть гальмувати самі лікарі. Так свого часу сталося в Снігурівській центральній районній лікарні. Яка ситуація в лікарняній установі, сьогодні дізналась наша знімальна група. Снігурівська центральна районна лікарня розрахована на 200 ліжок. Є кілька стаціонарних відділень. Поліклініка готова прийняти до 500 відвідувачів за день. Однак більшість цього на папері. Минуле керівництво не переймалось ані ремонтом течостеля, ані придбанням медичного обладнання. Яскравим прикладом цього є стан хірургічного відділення. Ми зайшли в поки що єдину діючу операційну. Подивившись на обладнання, розумієш, чому снігурівці вважають за краще оперуватись в інших лікарнях. Минулого року керівництво лікарні нарешті змінили. Олексій Ястребов виконує обов'язки головного лікаря лише 2 місяці. Приїхав з Луганської області. Зараз займається ремонтом ще однієї операційної. Там робота кипить. Є плани і є деякі дії, які ви вже бачили. От зараз закінчується ремонт буквально операційної. Операційна буде обладнана. Новий стіл операційний, совершенно новий, що називається, бачили, що в коробочці стоїть. Я думаю, що на наступний, через недельку ми відкриємо цю операційну. Окремо зазначимо, що ремонт виконано за спонсорські кошти. На черзі модернізація реанімації. Тут теж є від чого хапатись за голову. Застаріле обладнання, відсутність опалення в деяких палатах. Проблемами лікарні переймається і обласна влада. Так, це дійсно дуже суттєва проблема і стан, тому що на протязі багатьох років стан справ дійшов до такого стану, тому на останній сесії районної ради ми виділили певні кошти для придбання хірургічного обладнання для Снігурівської ЦРЛ. На цей рік у нас плани – це виділення коштів на будівництво очисних споруд. Районна рада вже виділила 200 тисяч гривень на хірургічне обладнання. Один з варіантів – співфінансування лікарні районним та міським бюджетом, адже в центральній районній лікарні лікуються і жителі Снігурівки. На цьому наголосив народний депутат Тарас Кремінь, побувавши в Снігурівській районній лікарні. Разом із тим, що там відбулися кадрові зміни, будемо працювати над поліпшенням якості і, звичайно, над збільшенням контингенту, який хотів би пройти і обстеження, і лікування. Однак популярність лікарні безпосередньо залежить від якості послуг, а над цим і керівництву ще працювати довго. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.